Спеціальна тема реабілітації ветеранів, учасників бойових дій. Тому ми також надзвичайно вітаємо цю подію сьогодні і весь депутатський корпус, і керівництво Полтавської обласної ради, постійні комісії вважають на сьогодні пріоритетними напрямками саме в тому числі процеси реабілітації учасників війни, наших захисників, наших захисниць, і ми одна з перших областей, яка вже створила програму, яка спрямована на реабілітацію, в тому числі ветеранів, з можливістю залучення членів сім'ї до процесу реабілітації.